Волонтерка із Давидковець Надія Волчинюк черговий раз готує провізію для бійців на схід. Каже, розпочав займатися волонтерством її син, тож вирішила й сама допомогти. Зразу люди дуже. Знаю, що картоплі стільки давали, стільки, що не вміщалося в бус, приїжджали на другий раз, і ще й люди, мороз був, чекали, коли приїде, машина забере і так далі. І так до цього часу люди дають те, що можуть. Жінка каже, щоразу, як бійці отримують провізію, обов'язково дзвонять їй та дякують. Хлопці дзвонять, вони кожного разу, коли ми передаємо туди передачі, звідси ми, звичайно, тут і ми і пироги печемо, і вареники, і котлети печемо, і продукцію, і налісніки, і голубці, і кишку печемо, все. Обов'язково хлопці дзвонять звідти і дуже дякують. Долучився до волонтерства й Анатолій Ковбасюк. Чоловік працює на місцевому сільгосппідприємстві, яке теж займається благодійністю. Вже неодноразово поставляємо з нашого підприємства, з нашого господарства практично все, що ми привезли, і я даю гарантію, що ми будемо ще далі возити, так, оцю продукцію, яку ми вирощуємо самі. Це пшено, це м'ясо, це молоко, це крупи, як кажу, це той самий сахар, це все те, що ми вирощуємо на своїх полях. Уже 38 разів відвідувала схід волонтерка Валентина Базилюк. Їздить разом із своїм чоловіком та іншими однодумцями. Переконує, хлопцям на передовій намагаються передати продукти саме домашнього приготування. Підприємець Шумовецьке Стов, це Савкун Віктор, дав свиню цілу, а громада Давидковецька, родина Волчилюків Надія та Іван, ще покликали сусідів, і ми разом з волонтерами приїхали, переробили на тушонки та завезли хлопцям на передову. За майже 40 поїздок на схід вперше волонтерам вдалося потрапити на першу лінію оборони. Із військовим супроводом побували в місті Привиді Широкіне. Побачене вразило пані Валентину. Саме більше вразило це школа Широкінська. Коли ми зайшли, це снаряди попали в школу, там школи решето, не вікон, не дверей. Зайшли в директорський кабінет, побачили двері відкриті, в шкафу висить її кофточка і стоять туфлі. І в сейфі, теж сейф напіввідкритий, лежав атестат по закінченню школи. Повернулись благодійники зі Сходу також не з порожніми руками. Привезли подяки та українські прапори із побажаннями від бійців. Хочеться тої перемоги, хочеться, слухайте, щоб ті хлопчики не гинули, щоб спокій був, щоб мами не плакали, щоб закінчилася ця проклята війна. Дарина Денисенко, Михайло Габрух, Юрій Чорний для інформаційного випуску.